На підставі звернення громадян Долинської об'єднаної територіальної громади представники екологічної інспекції області провели аналіз наслідків забруднення земель нафтою, нафтопродуктами та вуглеводнями. За словами екологів, ситуація на ділянках невтішна. Дуже картина плачевна. Повністю масовий розлив нафтопродуктів на земельні ділянки. Забруднення земель. Екологи відібрали зразки ґрунту, що дасть можливість визначити ступінь забруднення, а також оцінити реальний стан земельних ділянок. Підприємство хоче приховати, можна називати злочин. Взявши екскаватор, приховують, пригортають розлив нафти, цим же зносять родючий шар ґрунту. Це теж є відповідна методика розрахунку шкоди по факту зняття родючого шару ґрунту. Представники екології наразі формують остаточні висновки щодо розміру завданої шкоди для подальших дій. Матеріали Державна екологічна інспекція Карпатського округу буде скеровувати в правоохоронні органи. І після цього ми вже можемо сказати, яка там є відповідальність. Чи адміністративна, чи кримінальна, нам дасть уже заключення поліція Івано-Франківської області. Громада Долинської об'єднаної територіальної громади тим часом сподівається на справедливе та неупереджене рішення. Журналісти тримають руку на пульсі подій.